Дорогі брати, текст Святого Письма, який прочитаємо, це буде Євангеліє від Луки, перший розділ з 31 по 33 вірші. Ми читаємо, як правило, на свято Благовіщення ці слова. «І ось зачнеш в утробі, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і назветься сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його, і буде царювати над домом Якова повіки, і царству його не буде кінця». Це Діві Марії було благовіщено про сина її, що він назветься сином Всевишнього. І потім Бог дасть йому престол Давида, батька його, і царюватиме повіки вічні, і царству його не буде кінця. І тепер, друзі дорогі, ми поміркуємо над цим текстом. Він народився, Господь наш Ісус Христос, і став великим, і сином Всевишнього назвався. І от недалеко за Нафанаїла, пам'ятаєте? От як він визнавав? «Ти – син Божий, ти – цар Ізраїля». Якраз дві оці характеристики дав йому. О, і бачимо в других текстах, що визнавали його і за сина Божого, і за царя Ізраїля. О, і коли прийшов час, я так уже скажу трошки наперед, прийшов час, коли його заарештували, нашого Господа, і привели у двір Каїафи, привели, і там було засідання Синедріону. І от шукали звинувачення проти Ісуса. Це і вчора трошки говорилось за це. Шукали звинувачення його, і треба знайти таку вину, щоб позбавитися Господа Ісуса Христа, щоб видати на смерть. Із заздрощів, та й він їм заважав. Дивіться, якщо раніше люди, ізраїльтяни, до кого йшли? До законників, до фарисеїв, до священників, до тих людей, до ізраїльської еліти, які знали закони, правила, порядки, то тепер всі йдуть до нього. Він десь там на Йордані проповідує в пустелі, і весь народ іде до нього. Із Єрусалима, із навколишніх територій всі йшли до Ісуса, і він всіх їх задовольняв. А вони не при ділі залишилися. Навіщо ж він нам такий? І от, друзі дорогі, їм треба вину таку знайти, щоб видати його на смерть. А тут кажуть, що одну вину, 40 ударів можна дати, ще там якусь вину. І лжесвідки там були, не гребували нічим, ці ізраїльська еліта. І в кінці кінців, друзі дорогі, що священник виступає, став проти нього і каже: «Заклинаю тебе Богом Всевишнім, ти Христос, син благословенного». А він каже: «Я». Це в Євангелії від Марка написано. «Я». Каже: «Ви чули богохульство? Як вам здається?» Всі присудили його, що він повинен умерти. За що? За те, що він був син Божий. А потім, коли привели до Пилата його, то там уже не проходить це. Якби сьогодні привели на суд чоловіка і сказали, що він називає себе сином Божим, то судді б що сказав? Та ви не туди привели його. По римських законах немає кари такої. То вони його звинуватили, що він називає себе царем юдейським. А раз цар, а первосвященники кажуть: якщо ти відпустиш його, попри всі намагання Пилата відпустити Ісуса, вони не дають. Якщо ти відпустиш, кожен, хто називає себе царем, не друг кесареві. А як ти його відпустиш, то він розуміє, в яку ситуацію попадає він, Пилат. Вони напишуть донос, і Пилатові добре не буде. І дивіться, визнали, немає в нас царя, крім кесаря. Хоча кесаря вони ненавиділи лютою ненавистю. І от дивіться, і за те, що він був сином Божим, це якби духовна еліта засудила його. А до Пилата його представили, що він цар Ізраїлів. Якось ми
там кладовище є, Скалеватка є таке село, і там старе-старе кладовище. Ну, а з другої сторони, що зараз хоронять покійників, і ми там з братами не одну яму викопали. І якось копаємо яму, ну, хтось копає, хтось відпочиває. Ну, я під час відпочинку пішов поміж тими кам'яними хрестами, дивлюся, 1500 роки, 1600 роки. О, давнє-давнє кладовище, і кам'яні хрести стоять. Ну, найдавніше могилку знайшов 1523 року. Найдавніше те, що я бачив. І от, друзі дорогі, і на кожному хресту зверху написано «Інці». «Інці», ну, абревіатура там. О, я не збагнув, що це таке. Приходжу та браття кажу, не зрозумів, що це «Інці». А мені брат один каже, «Ісус Назарей, цар іудейський». Дивіться, вина його. Ісус Назарей, за те, що він цар іудейський, він розп'ятий був. А взагалі-то, брати і сестри, він царського походження. Господь обіцяв Давиду від насіння його, ну, посадити на престолі його. І от він мав сісти на престолі. Але що, царська лінія закінчилась, пам'ятаєте, хто був останній цар? Седекія. Там його якось інакше ім'я, ну, назвали його Седекію, і він останній був цар. І от пророцтво, коли ми читаємо книгу Єзекіїля, 21 розділ, з 25-го вірша. «І ти, недостойний, несправедливий князю Ізраїля, день якого настав нині, коли безчестю його надходить кінець». Так говорить Господь Бог. Зніми із себе діадему і поклади вінець. Це вже минуло. Принижене піднесеться і високе принизиться. Зруйную, зруйную, зруйную. І не буде його, поки не прийде той, кому належить він. І я дам йому. Ну, я по перекладах дивився, в перекладі Хоменка там підставлені оцього прописом букви, курсивом. І там виходить так, що зруйную царство, ну, мається на увазі іудейське царство, і не буде його, поки не прийде той, кому належить вінець цей. І я, каже, дам йому, браття, я думаю, ми вже зрозуміли, кому належить цей вінець. Ти, каже, скинь, все, кінчено. О, царства не буде, аж поки не прийде, мається на увазі, що Месія. Він каже, достойний, і я дам йому. Але ми не бачимо, щоб царство було дане йому. Закінчилось. Господь наш Ісус у тяжких муках постраждав на Голгофі. Він, написано, умер за гріхи наші. А потім воскрес для оправдання нашого і засів по правиці Отця Небесного. Він сьогодні на небесах. А як же бути з царством? Виникає питання. А він повинен царювати над домом Якова повіки, і царству його не буде кінця. І от, друзі дорогі, давайте, ну, про що проповідував Христос? Яка його тема була? Дивіться, царство небесне і царство Боже. Це одне й те саме. Можна сказати, він проповідував, о, і коли був живий, коли він ходив з апостолами, то царство небесне подібне до того, царство небесне подібне до іншого. Порівнював царство небесне, проповідував про царство небесне. І от, друзі дорогі, і коли уже, ну, після воскресіння, 40 днів являвся апостолам і теж говорив про царство Боже і царство небесне. Для того, щоб утворити царство, що потрібно для цього? Потрібно претендент на царя, потрібні підлегли, щоб були його, потрібна територія і потрібні закони. Друзі дорогі, і от каже, ідіть по всьому світу, і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Ідуть по всьому світу. Значить, яка територія повинна бути його царства? Це Євангеліє царства проповідувати по всьому творінню. Це по всьому світу. Так? А закони які? Дивіться, нагірна проповідь. Які прекрасні закони, які... Сьогодні деякі закони суттєво відрізняються від законів держав.
скажімо так, любіть ворогів ваших. Люди сприймають цей закон. Не сприймають. Як це так, любити ворога? Ну, скажімо, люби братів своїх і ненавидь ворога твого. Це сприймалося ізраїльтянами. І вони до сьогоднішнього дня люблять братів своїх. І от позички дають країнам. То кажуть, безвідсоткові позички тільки Ізраїль дає своїм. Наче, євреї, які живуть за кордоном, багатющі, банкіри, то, що дають позички Ізраїлю, безвідсоткові. А всім народам дають з великими чи малими, ну, з відсотками. І от, друзі дорогі, що любить братів своїх і ненавидь ворога свого. Ізраїльтяни ненавиділи ворогів. І коли ми читаємо про війни, які відбувалися війни, а все по причині тій, що ізраїльтяни жили неправильно, вони богам чужим поклонялися. І за те вони страждали. А у Христос учить, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, що проклинають вас, робіть добро тим, що ненавидять вас. Здається, ну не вміщаються ці закони в наше нутро. І мало-мало людей, які вміщають ці закони. І от, друзі дорогі, оці ж, хто вмістили ці закони, так? Хто прийшли до Христа, ну, ми знаємо, як це, що ми стаємо громадянами Небесного Царства, громадянами Царства Христового, приймаючи оці закони. Цар у нас є. Ти Цар Ізраїлів. І на нього язичники надіятися будуть. Коли апостоли проповідували, то говорили про нього, що і язичники на нього будуть надіятися. І от, друзі дорогі, що цар у нас є. А підлеглий хто? Громадяни. Ми. Територія – це весь світ. І закони є. Все є для цього. Але що ми знаходимося на окупованій території. Що є узурпатор, який захопив цю територію. І ми, як, ну знаєте, як знаходиться на окупованій, на чужій території ми знаходимося. І нам нелегко тут жити на чужій території. І от ми чекаємо того часу, поки прийде визволитель і звільнить цю територію. І от сьогодні ми, читаючи Слово Боже, сьогодні бачимо, що все наближається до того, що скоро прийде цей кінець цьому всьому на землі. Все наближається, що прийде Христос, коли Він забере церкву свою. За дати я не буду говорити, а я буду говорити тільки за те, що відбудеться. Написано в Слові Божому до Солунян. Перше послання, там, здається, в 4 розділі написано, що при трубі архангела мертві воскреснуть, а ті, хто залишилися живими, будемо підхоплені на зустріч Господу в повітрі. І завжди будемо з Господом. От ми бачимо, що наближається цей час. Те вже проминуло, але повинно збутися. Те, що Він Син Божий, то доказ того, що Він сидить по правиці престолу Отця Небесного. Він там сидить. А от що царем Він став, то ми бачимо, що тут царі другі. І ми бачимо те, що буде той, хто запанує над усім світом, і на праву руку там людям покладе знаки свої. Ми все це знаємо, що воно буде. І ми знаємо те, що прийде Спаситель, Христос за своїми. Ну, там дати, одні говорять, що це буде до семиліття, а з євреями, от коли ми читаємо Слово Боже, книгу пророка Даниїла, і там за семиліття. Він каявся, молився, просив у Господа, щоб Господь відкрив йому майбутнє. І Господь відкрив, каже, що 70 семиліть визначено для Ізраїля. І от протягом 69 семиліть, що буде відданий на смерть Христос, там по деяких перекладах хоч не буде на ньому вини, по других перекладах і не буде його. І все це збулося від того моменту, коли вийде постанова про відновлення Єрусалиму, цебто в дні Неємії, перед тим, як відбудувати стіни Єрусалима. І до Христа Владики, що буде 7 семиліть і 62 семиліття, тобто 69 семиліть. І якраз після оцих 69 семиліть, що буде відданий на смерть Христос.
і не буде його. Але залишається ще одне семиліття, у якого у Господа з Ізраїлем будуть ще стосунки свої у Господа з Ізраїлем. І от оце семиліття називають великою скорботою. І от коли Господь почне працю з Ізраїлем, одні говорять, що церква візьметься перед цим семиліттям, другі говорять, що всередині цього семиліття. Брати, я не хочу, про часи і строки це зарані, хай воно відбудеться, а тоді скажемо, як воно було. Знаєте, призначали і дату приходу Христа, призначали, і як осоромлювались гірко. От тому те, що воно буде, то це буде. А те, коли воно буде, ну я боюся говорити про це. Утверджувати. Але ми знаємо, що воно буде. І от, друзі дорогі, що прийде час, коли Христос забере свою церкву, і ми будемо, забере в небеса. А тут на землі царюватиме, тут уже царюватиме, тут відбуватимуться страшні події на землі тоді. І ми не знаємо, можливо, і ми щось застанемо. Я хотів би, щоб ми його не застали, цього всього, а щоб переселилися до Господа Ісуса Христа. І от, друзі дорогі, а далі що буде? А на землі цей цар, який царюватиме, звір він називається, звір і лжепророк, зроблять те, що всім людям клеймо поставлять на праву руку, а комусь на чоло. Ми вже знаємо приблизно, що це буде, та і не приблизно. А знаємо, що і ні куплять, ні продавати не можна буде того, хто не матиме, чи штрих-кода, чи там число буде поставлене. Ми не знаємо, як воно буде, але ми знаємо, що наближається, і явно бачимо, що воно наближається. І дивимося, що прихід Христа скоро. Монах, який вираховував дату народження Христа, так говорять, що він помилився там на 6-8 років. І збулося, Христос розп'ятий був, по тих даних, що після народження його нова ера, вважається, нашої ери, у 26-му році. Тобто, виданий був на смерть Христос. І тому-то, якщо вважати, що на 34-му році, то там помилка була, і що це неправильно. І от, друзі дорогі, ми бачимо, що як скоро це може бути. Може Господь затримати цей час, ми не знаємо, але бачимо, що як скоро все це може бути. Богослови стверджують там по деяких текстах Писання, що період церкви – це буде 2000 років. І от 2000 років може бути ось 25-й, 26-й рік. А якщо церква з дня 50, то це ж зразу, 50 днів після Воскресіння Христа. В який час ми живемо, брати? Може воно і протягнеться, може Господь ще забариться трошки із виконанням цього всього. Ми не знаємо, це в його руках, але ми бачимо, що все це скоро буде. І, друзі, якими нам треба бути зараз? От подумаємо, що Христос постраждав за нас. Нас зовсім чужих, дивіться, в нього з Ізраїлем буде діл, і буде відновлення Ізраїля. А поки що він має діло з нами. І ці останні дні, в які ми живемо на землі, і от проповідується сьогодні Євангеліє. І браття говорять слово, яким нам треба бути, як нам треба слово Боже, відноситись до слова Божого, і читати його, і жити по ньому саме, і читати, і жити. Якщо ми не читаємо його, то ми й жити не зможемо. А як читаємо його, то ми стараємося жити по ньому. І передавати це слово іншим. І тому-то, брати дорогі, що ми живемо у дуже відповідальний час. А потім настане час, брат уже зачитував це, коли той, хто царюватиме, він спочатку увійде угоду з ізраїльським народом. І ізраїльський народ прийме його як Месію. От вони не прийняли Месію. Христос сказав, що ви мене не приймаєте, я прийшов в ім'я Отця мого, і ви не приймаєте мене. Але інший прийде в своє ім'я, і ви його приймете.
Вони чекають Месію сьогодні, тому що правдивий Месія, який прийшов, який в тяжких муках умер і постраждав на хресті. Як йому нелегко було, брати і сестри, я отак задумуюсь. Чи міг би я зробити те, що Христос, дивіться, прибитий, цвяхи в руках і в ногах, практично на цвяхах висить він. І то він каже, отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І потурбувався про маму свою. Все сказав, щоб звершилося. І навіть спрагну, каже. І йому піднесли оцту. Піднесли, напоїли його оцтом, щоб збулося писання. А потім каже, отче, в руки твої віддаю духа мого. І навіть римський сотник, офіцер, каже, воістину цей чоловік був сином Божим. І розбійники там були на хресті, висіли рядом з ним, щоб збулося слово, до злочинців він був зарахований. І висить поміж злочинцями, насміхаються. Ну, хто, як не релігійні, віруючі люди, хто повинен поспівчувати? Ну, висить людина розп'ята на хресті, ми йдемо і побачили це діло, що б ми зробили? Та в першу чергу, як врятувати його, як його зняти з Христа, та йому ж боляче, о, та йому ж ну, неймовірні страждання він переносить. Здається, що і первосвященники, і книжники повинні були так підходити до цього. А вони що, стоять, сміються з нього, бачиш, мов, інших спасав, а себе не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, то нехай мов, зійде з Христа, і ми увіруємо. А якби він зійшов з Христа, що було? По-перше, що навіть якщо й увірували б люди в нього, то дияволу абсолютно він нічого не втрачав би від цього. Тому що він не був би переможений диявол, тому що Христос переміг його там на хресті, умираючи, не був би переможений. Ви собі вірте, а ви все рівно мої. Тому що за гріхи ваші не заплачено і так далі. Він знав, Христос, що хто за ним стоїть, ми стояли за ним. І він не погодився. Та і хіба йому дивіться, це похоже на те, якщо ти син Божий, скажи оцьому камінню, щоб стало хлібом. А Христос ну, відсіч дав йому, що написано, що не хлібом єдиним житиме людина, а кожним словом, яке походить із уст Господа. І от він ну, не зробив цього і не зійшов з Христа. Здавалося б, є люди, які прагнуть чудес. І все чудо одне. В нас сестра була одна, ну її вилучили зараз. Кругом чудеса в неї, на кожному кроці чудеса. Звичайне явище, а вона представляє це як чудо. Друзі, і шукають чудес. І здавалося, Христос, тут нагода така створити чудо. Зійди з Христа, і вони повірують у тебе. Але якби він зійшов з Христа, було б воскресіння. А яке чудо більше? Зійти з Христа чи воскреснути з мертвих? Ясно, що воскреснути з мертвих. І от він умер, брати і сестри, і воскрес. В третій день воскрес і проповідував, як я вже говорив, про Царство Боже. Говорив з учнями своїми. Ізраїль не прийняв, а прийме другого. Ну і він, той другий, зробить дуже багато зла. Там будуть два пророки. У 11 розділі книги «Об'явлення» про них написано. Які будуть ну, розкривати його діла по всьому. Два помазанці Господні. І так, деякі богослови, які тлумачать книгу «Об'явлення», то стверджують, що це будуть Мойсей і Ілля. Хтось каже, що це Ілля і Енох будуть. Ну, ми не знаємо. Знаємо, що ці пророки будуть. Ізраїлю відкриють очі. І в один прекрасний момент, коли він почне вимагати поклоніння як Богу, а він з самого початку хотів бути Богом. Друзі, дорогі, дивіться. І сяду у зборі богів на краю півночі. Пам'ятаєте, це його бажання. Він хотів, прагнув до цього. І все робив для того, щоб йому бути Богом, щоб зайняти престол Сина Божого. Друзі, дорогі, але Господь що зробив? Уводить перворідного у Всесвіт і каже, нехай поклоняться йому всі ангели Божі. А він теж був ангелом.
І що? І третя частина ангелів не поклонилася йому. І відбулася на небі війна, і вони були скинуті на землю. Так ми читаємо. Але, друзі дорогі, Ізраїль відвернеться від нього. І коли він відвернеться, то він зробить усе, щоб помститися Ізраїлю. І як брат говорив за Захарії, 12 розділ, ось я, каже, зроблю Єрусалим важким каменем для всіх народів. І, каже, всі, хто його будуть піднімати, надірвуться. І як все це відбудеться? Я думаю, так, і Захарії, і книга об'явлення, це буде 19 розділ книги об'явлення. Читаю 19 розділ з 11 вірша. «І побачив я небо відкрите, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, називається вірний і істинний, хто праведно судить і воює. Очі в нього, як полум'я вогняне, і на голові його багато діадем. Він мав ім'я написане, якого ніхто не знав, крім нього самого. Він був одягнений в одежу, обагрену кров'ю, а ім'я йому – Слово Боже». Ну, ми ще вертаємося, споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Ми можемо догадатися, хто це. «І воїнства небесні їхали слідом за ним на білих конях, одягнені у віссон білий та чистий. З уст же його виходить гострий меч, щоб ним уражати народи. І він пасе їх залізним жезлом. Він топче давильню вина лютості і гніву Бога Вседержителя. І на одязі його, і на стегнах його написано ім'я «Цар царів і володар володарів». І далі продовжуємо. «І побачив я одного ангела, що стояв на сонці, і він вигукнув гучним голосом, кажучи усім птахам, що літали серед неба, летіть, збирайтеся на велику вечерю Божу, щоб поїсти трупи царів, трупи тисячників, трупи сильних, трупи коней і тих, що сидять на них, трупи всіх вільних і рабів, малих і великих. І побачив я звіра, і царів земних, і воїнства їхні зібрані, щоб воювати з тим, хто сидить на коні, і з воїнством його». Якось тато мій покійний, а це були ще брежнівські часи, там гонка озброєнь, там усе отакого відбувалось, каже, ти знаєш, сину, що оце все готується проти Сина Божого. Ну, там вони нібито там Радянський Союз із Штатами, чи як там. А вся ця зброя, вся ця технологія, по якій виготовляється зброя, воно все це готується для війни з Сином Божим. Я спочатку не розумів, він мені не пояснив, оцей текст не показав. Я не розумів, а потім читаючи, я зрозумів, що побачив звіра і царів земних, а скільки царів буде? 10 царів його будуть, вірних слуг його будуть. І зібрані, щоб воювати з тим, хто сидить на коні. Велике число там, війська, з представники всіх народів будуть. І от коли побачать його, і буде даний наказ, вогонь, і по Сину Божому, а може і вдасться їм. Але коли читаємо книгу пророка Захарії, то там говориться про друге. «Я поражу, каже, сліпотою. Кожного коня у народів поражу сліпотою». Ну, я думаю, що це не будуть ці коні, що раніше воювали, а це військова техніка. І поразити сліпотою – це значить що? Все на електроніці ж зараз, так? Раз електроніка погасла, гармати не стріляють, нічого не робиться. І там по Захарії, коли читаємо, сум'яття між ними буде. А будуть представники різних національностей там. А, це ви німці зробили. А ті, а, це ви там українці чи росіяни. І підуть один на одних воювати. Там отаке сум'яття буде в таборі Антихриста. І дивіться, що далі читаємо. «І звір був схоплений, а з ним лжепророк, що творив чудеса перед ним, якими він зводив тих, що прийняли ознаки звіра і поклоняються образові його. Вони обоє живими були вкинені в озеро вогняне, що горіло сіркою, а інші були убиті мечем, який виходив з уст того, хто сидить на коні, і всі птахи наситилися трупами їхніми».
Отаке було побоїще там, що ті живими схоплені ватажки, там і генерали, це тисячники, ну це хто, генерали там, і вся оця військова еліта, всі були побиті, і птахи, хоч наїлися там птахи. Але, друзі дорогі, дивіться, Христос сходить з неба. Звір і лжепророк знищені, немає їх. А хто ще залишився на землі? Ну, людей дуже мало залишиться, тому що оці всі біди, які будуть під час книги об'явлення, там все те, що написано, і труби, і чаші, що скільки народу загине. Людей буде небагато. Там по Захарії написано, що із Ізраїля там останеться тільки жменька. Що і місто було захоплене, але півміста не було захоплено. Тому що араби претендують тільки на половину Єрусалима, а друга половина не була захоплена. І от ми бачимо, що для Ізраїля відкрилось джерело для спасіння. І будуть дивитися на того, кого прокололи, а він прийшов, спускається з неба на захист їхній. На гору Оливну, звідки він вознісся, туди стануть і ноги його, і гора Оливна роздвоїться, частина до півночі, частина до півдня, і вони будуть втікати у ту ущелину, що зробилася між в цій горі. І прийде, написано, прийде Господь, в Захарії написано, і святі його. І хто це будуть святі його? Друзі дорогі, я так розумію, що це буде Божа церква, що це будуть його люди, це будуть громадяни його царства. І от коли вони прийдуть, що в першу чергу зроблять? Влада помінялась. «І побачив я ангела, який сходив з неба, і мав ключ від безодні, і великий ланцюг у руці своїй. І схопив він дракона, стародавнього змія, який є диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років, і вкинув його у безодню, і замкнув його, і поклав печать над ним, щоб не спокушував уже народи, доки не скінчиться 1000 років». Після цього ж він має бути звільнений на короткий час. Все, противників Христових немає. А війна, то вони самі розв'язали цю війну для того, щоб Христос став царем. А далі, це я почав читати 20-й розділ, із 4-го вірша. «І побачив я престоли, і тих, які сиділи на них, що їм дано було судити, і душі обезглавлених за свідчення Ісуса, і за Слово Боже, які не поклонились звірові, ні образові Його, і не прийняли знаки на чоло своє та на руку свою, вони ожили і царювали з Христом 1000 років. Інші з померлих не ожили, поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння». Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним 1000 років. Коли помер Сталін, я був ще маленьким хлопчиком, і десь чи 54-й, чи десь 55-й рік був, вернувся тато тієї дівчинки, що я з нею гуляв. Ну, там на вулиці по сусідству жила вона, Оля, і я там гуляв з тією Олею. А в нас копали криницю тоді, і зайшов чоловік якийсь у фуфайці такий простий. А мама каже, то Олін тато, каже, прийшов з тюрми. Тобто була амністія, так? І багато невинно засуджених були повернуті. Прийшли додому, і от дивіться, коли Христос владу захопить. Першим чином побачив престоли і тих, які сиділи на них, кому дано було судити. І душі обезглавлених за свідчення Ісуса. І от дивіться, в дні Антихриста величезна маса людей загине. Невинно загинуть вони, ну, насильницькою смертю. Але хто буде оправданий? Засядуть, а хто ці судді будуть? Святі будуть судити світ. Так? У посланні до Коринфян написано. І я думаю, що це святі будуть, це Божі діти будуть, прийдуть з небес і будуть судити, розбиратимуть справи, і будуть оправдані оці люди, які були обезглавлені за те, що вони не поклонилися звіру і образові його.
оці люди будуть врятовані, і вони матимуть участь у першому воскресінні. Я так думаю, за перше воскресіння, так коротко скажу, що я бачу, що три етапи першого воскресіння. Перший етап – це коли Христос воскрес, і пам'ятаєте, і багато померлих святих воскресли. І вийшовши з гробів після воскресіння Його, увійшли в святе місто, тобто в Єрусалим, і явились багатьом. Я вважаю, що це святі люди, ті, які надіялися і чекали Господа, що дав Господь їм тоді воскреснути. Другий етап – це коли церква буде підхоплена. Всі, хто вмерли в Христі, і всі, хто на той час залишаться живими, вони будуть підхоплені на зустріч з Господом в небесах. Написано, отже, завжди з Господом будемо. І третій етап – це оці люди, які оправдані будуть на суді, які не поклонилися дияволу і образові його, і вони будуть воскресли. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не має влади. А друга смерть, вкинути в озеро вогняне, це смерть друга написана. Вони вільні від цього, будуть священниками Бога і Христа і будуть царювати з ним 1000 років. Яке це буде прекрасне царство, браття? Ми знаємо, читаючи книгу Ісаїю, особливо там описує, що вовки і ягня будуть ходити разом, що лев, як віл, буде їсти солому, тобто на рослинну їжу перейде, що дитятко буде гратися над норою гаспеда, і воно не зашкодить йому. Корова і ведмедиця будуть пастися разом, і діти їхні гратимуться разом. Ну, не буде хижаків, кожному хвататиме, кожний під деревом своїм житиме. Тобто, наскільки родючою буде земля, наскільки родючими будуть і дерева плодоноситимуть, що не буде потреби, навіщо мені робити зло, якщо в мене хватає всього. Якось у нас перший раз тато посадив яблуні, а це, здається, 72-й рік був, і перший раз вродили яблуньки. Дуже рясно вродили оці папіровки. І у нас був один гість, ну, братик один, син віруючих батьків із Росії. Подивився та каже, посмотрел на ці, і вспомнив кожний під деревом своїм. О, що такі врожаї будуть. Друзі дорогі, буде 1000 років. Не буде спокусника, не буде гріха на землі. Христос і церква його будуть управляти цим царством 1000-літнім. А тепер далі. Але той ще ж сидить у темниці, там, закований на 1000 років. І читаємо з 7-го вірша. Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде звільнений з в'язниці своєї. І вийде спокушати народи, які знаходяться на 4 кутах землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх на битву, а число їх, як пісок морський. І вийшли на широту землі, і оточили стан святих і місто улюблене, і зійшов вогонь з неба від Бога і пожер їх. Там в одному з перекладів Нового Завіту, здається, Діани Деркач, і пройшли маршем по всій землі. Тут вийшли на широту землі, оточили стан святих, тобто Єрусалим оточили. І дивіться, як швидко він знайшов своїх прихильників, друзів своїх знайшов диявол. 1000 років його не було, і через 1000 років знайшлося безліч, як пісок морський, знайшлося вже прихильників, вже йдуть воювати проти Христа. І зійшов вогонь з неба від Бога і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був укинений той в озеро вогненне і сірчане, де звір і лжепророк. Вони будуть мучитись день і ніч на вічні віки. А потім далі йде про той суд перед великим білим престолом. І от, друзі дорогі, що цей час наближається. Це скоро. І я думаю, що нам треба бути, ну, свято жити перед Господом. Перебувати в Слові Господньому, от полюбити Слово Господнє. І коли ми любимо Його, нам хочеться Його читати. І хвилина є вільна, ми сідаємо, читаємо Слово Боже. І от, друзі, Слово читаємо, живемо по Слову Божому.
і чекаємо приходу Ісуса Христа. Це не значить, що ми не робимо нічого, ми займаємося своєю працею. От ми сьогодні ночували, і мав за нами братик приїхати. І ми так скоро приїде, одягаємося, ми одягнені, тільки одягнулись, дивимося, вже автомобіль брата появився. Отак і в дні приходу Христа, коли ми приготовились, ще робимо якусь роботу, але вже почули звук труби, і ми туди пішли, до Господа. Отак нам треба жити в цьому світі, щоб бути слухняними. Я ще на що дивлюся. От на молодіжних зібраннях часто хлопчики сидять, підлітки, і от лунає заклик до покаяння. І так, одні виходять і каються, а другі не виходять і не каються. І от думаю, дивіться, не так довго. Цілком можливо, за ці роки, поки це відбудеться, вони стануть дорослими, ці хлопчики. Одні будуть підхоплені з Христом, а другі одружаться, а жити нема за що. Це ж знаєте, яка буде розлад, який у світі, і під час з того всього, під час Антихриста. Жити нема за що. А тут набирають в армію Антихриста. Хлопці, йдіть, зарплата і все таке. Діток годувати треба, і пішов в армію Антихриста. І ті стоять на землі тут з гарматами, з усякими там військовою технікою, а ті спускаються з неба. А разом колись сиділи, той звідти, а той звідти. І тому, друзі дорогі, як нам треба нам свято жити і розповідати молодому поколінню. Друзі дорогі, тому хай Бог нас благословить. І просто я якби історію, що як Христос прийде до влади. І тоді вже, коли Єрусалим згорить, і побачив написано нове небо і нову землю. Коли отаке буде сум'яття, коли вийде диявол і почне агітувати всіх проти Господа Ісуса Христа, прийде і дивіться, до кого? Гога і Магога. Говорять, що це територія, яка на північ від Кавказького хребта. Оце ті люди, які живуть там. Це сюди і, можливо, і ми підпадаємо, і Росія там, і все. Що найде своїх потомків, дивіться, через 1000 років, а ті гени всі богопротивні, вони збережуться в них. І вони перші, а за ними всі народи підуть воювати проти Єрусалиму. Але ж трапиться там велике нещастя, а після того, що побачив я нове небо і нову землю, а оці люди, які будуть в Єрусалимі, і я думаю, що коли почнеться оце все, то всі, хто боїться Бога, будуть тікати до Єрусалиму. Господи, що це робиться? Отаке й отаке, задумують проти тебе. Будуть тікати. І думаю, що ці люди просто будуть переселені живими на нове небо і нову землю. Хай Господь нас благословить, йому хай буде слава. Амінь.